На передовій сьогодні було лише одне порушення. Штаб ООС зафіксував політ ворожого безпілотника на Луганщині. А от вчора ворог атакував 6 разів. Гаряче було біля Кримського і Нью-Йорка. Прицільний обстріл окупанти вели біля Південного. І тричі накривали вогнем Новолуганське. Останні новини з передової від Тетяни Наконечної. Залишки заборонених мін та протитанкових ракет. Оце такий вигляд насправді мають кілька рядків із фронтового зведення. Просто встигли поховатися. Ну, чути вихід, і є деякий час, там, певно, там, залежно теж від дистанції, ну, приблизно так, десь 6-7 секунд тебе є твій час, да, врятуватися. То Андрій пригадує, як із півдесятка ракет розгромили їхній опорник. Призначений для ураження броньованої техніки протитанковий комплекс відпрацював по людях у холосту фактично. Позицію, каже, відновити не проблема. Головне, що побратими встигли поховатися. Вона пропалює основну броню, і там далі вакуум такий, якби, створюється, і спалює все, якби, все живе, там, будемо так кажучи. Тобто, якщо речі, це звичайно в бліндажі, там хтось є? Ну, все. Не лише мінські угоди мало не щодня окупанти порушують, накриваючи важким калібром, а й тишу, якої самі ж випрошують, використовують хіба щоб перезарядитися. Запросили перемир'я, ну перемир'я, так слава Богу, давайте миритися. Помирились, через півгодини почали обстріли. В армії татуювання – це дуже поширена така справа. Поки затища, що буває нечасто, Роман виводить на руці побратима бригадний герб. Тут в першу чергу якраз треба дуже добре обдумувати, що ти хочеш і що воно не набридне тобі. Юрій кривиться, але терпить. Я мазю намазав хвилин за 40 до процесу. Заморозило якби шкіру. На тілі має зо 3 десятки татуювань. Не всі побратими його уподобання розділяють, часто підколюють. Побратими називають вже там газетою, газетою там всякі речі. Різними словами. Дезінфекція і одноразові матеріали. Навіть у польових умовах то обов'язково. І навіть фарба ося, що налита, вона потім вже викидається. За роботу Роман грошей не бере, бо це для нього хобі. Дуже заспокоює сам процес, бо ти на ньому зосереджений і трошки відволікаєшся від цього решти. Ну, ми йому завжди якісь балабасики купляємо, там скидуємося на матеріали. Учився, зізнається, на собі. А як набив руку, почав бити тату побратимам. Уже зо півсотні бійців носять його творіння. Найчастіше це якраз такі патріотичні татуювання, типу герби України, бригадні. Це вже другий. От тепер вже дійсно все, вона закінчена. Як вам результат? Я задоволений. Все шикарно. Година релаксу швидко збігає, час до служби ставати. Війна триває. Думаємо про мир, але все одно, як кажуть, готовим кулемет. Тетяна Наконечна, Євген Тур та Олег Цимбалюк. Факти ICTV.